Ще одні вихідні в Лубнах. В міськрай відділі міліції починається звична процедура – вечірній розвод. В патрульних перевіряють посвідчення, наявність ліхтарика, свистка і зброї. Також перевіряється знання статуту патрульно-постової служби. Записується орієнтування осіб, які перебувають у розшуку. Стримане побажання спокійного чергування від майора, після чого всі розбиваються на групи і патрулюють відведені райони. Я вирішив поспостерігати за патрулюванням центральної частини міста. Проходжу з патрульними вздовж Радянської. В цілому доволі тихо. Парки та вулиці відзиваються поодинокими викриками, та слуху співробітників патрульно-постової служби вже налаштований впізнавати з цієї гармонії тривожні акорди. Підходимо до Ярмаркової площі. Зазвичай тут зосереджена основна агресія. І зараз біля фасаду магазину «Київстар» розгортається чергова драма. У нас є і герой, і конфлікт, і розбите жіноче серце. Розвиток цієї історії добре відомий, тому патрульні проводять профілактичну бесіду. Переконавшись, що конфлікт вичерпано, продовжують патрулювання. За їх словами, це ще квіточки. Основна вистава починається після 2-ї години ночі, коли так звані генделя зачиняються і увесь місцевий контингент вивалює на вулицю. І нічого в цьому немає нового. Уночі обличчя Лубен змінюється, часто набуваючи потворних образів. Здавалося б, безпечні місця вдень вночі накоплюють агресію. Дружелюбність змінюється на ворожнечу. А відпочинок зазвичай перетворюється на бездумне попоїще, на огидний конкурс заливання очей та подальшого жалюгідного геройства. Іноді важко впізнати на нічних вулицях Лубен його мешканців. І як не дивно, саме в центрі міста. Патрульний кожної ночі обличчям до обличчя стикається з негативними проявами людської натури, яка живе в кожному. Для них це звична робота, це їхній обов'язок. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».